Наша компанія є постачальником електричної енергії, яка надає послугу всім побутовим клієнтам міста Одеси та Одещини. Наразі ми саме та компанія, яка приймає грошові кошти і в подальшому передає ці грошові кошти на ринок електричної енергії для закупівлі електричної енергії, постачальник електричної енергії для того, щоб ця електрична енергія надійшла до Одещини, оператор системи розподілу. Це ті, хто обслуговує мережі, хто забезпечує безперебійне постачання електричної енергії нашим всім клієнтам. Ну і, звичайно, ми отримуємо грошові кошти для того, щоб у кожного із вас постійно була електрична енергія. Я дякую, що наразі ми отримуємо грошові кошти від наших побутових клієнтів. На жаль, саме з міста Одеси, мабуть, найбільше виїхало одеситів за кордон і трошки менше, ніж взагалі по Одещині, процент надходження грошових коштів. Але все ж таки, навіть в цей складний час, в час, коли ми всі, Україна йде до перемоги, рівень все рівно ми забезпечуємо 80-90% від того товару, який ми отримуємо від операторів системи розподілу для продажу електричної енергії. Для того, щоб більш коректно можна було сформувати рахунки, я закликаю вас, шановні одесити та мешканці Одещини, в період з 1 по 3 число обов'язково повідомляти покази лічильника будь-яким із можливих вам способів. Це і звернення до кол-центрів АТДТЕК Одеської електромережі, Укрзалізниці. Не забуваємо про те, що ті, хто заживлений від мереж Укрзалізниці, повинні повідомляти покази лічильника своєму операторі системи розподілу. Ну, а також ми допомагаємо, наші фахівці допомагають отримати покази лічильника і передати їм, постачальнику послуг комерційного обліку, всі ваші покази лічильника. Саме завдяки тому, що ви передасте ці покази, надасте покази лічильника, сформується актуальний, правильний, абсолютно правильний рахунок відповідності до діючих тарифів, і ви всі отримуєте саме той рахунок, який необхідно сплатити. Закликаю вас іще до того, щоб ви, звертаючись до кол-центру, обов'язково вказували свій номер телефону, бажано мобільний. Адже наша компанія йде попереду всіх також новітніх технологій і забезпечує можливість отримання інформації онлайн-сервісом. Це за допомогою чат-ботів, за допомогою отримання інформації в Viber-повідомленнях, SMS-повідомленнях, а також ми передаємо інформацію щодо виставлених рахунків на електронну пошту наших клієнтів. І ще раз закликаю вас всіх повідомити актуальні номери телефонів для того, щоб в подальшому ви отримали актуальну інформацію щодо суми заборгованості. Компанія АТДТЕК Одеської електромережі, як і компанія Укрзалізниця, є оператором системи розподілу. Вони обслуговують мережі, технічний стан мереж, ну а також здійснюють заходи щодо обслуговування лічильників. Ну це так, якщо по-простому. Компанія ТОВ ОАЄК – це Одеська обласна енергопостачальна компанія. Вона є постачальник електричної енергії за універсальною послугою. Саме на неї покладені обов'язки продавати електричну енергію побутовим клієнтам згідно тих тарифів, які затверджені постановою Кабінету міністрів. Саме завдяки грошовим коштам, які ми збираємо від наших, в тому числі, побутових клієнтів, компанія АТДТЕК Одеська електромережа, як і інші оператори системи розподілу, мають можливість за кошти, які ми перераховуємо, здійснювати заходи щодо обслуговування. Так, а тому, якщо ми збираємо кошти, а у нас обов'язково йде перерахування частини грошових коштів за оператором системи розподілу, є кошти, є можливість обслуговувати мережі. Компанія ТОВ ОАЄК є єдиний постачальник електричної енергії за універсальною послугою. Ми отримали на це ліцензію і ми відповідально відносимося до виконання своїх обов'язків. Наразі ми не є в переддефолтному стані. Ми виконуємо свої зобов'язання перед нашими постачальниками, перед нашими споживачами електричної енергії. І звичайно, що для того, щоб продавати електричну енергію, ми в повному обсязі закуповуємо електричну енергію. Маємо наразі можливість закуповувати електричну енергію на ринку електричної енергії. Повторюю,
Ми виконуємо в повному обсязі всі наші обов'язки згідно тої ліцензії і згідно тих чинних законодавчих актів, які передбачені. Нагадаю, що тариф наразі для побутових споживачів, це для індивідуальних і колективних побутових споживачів, встановлений до кінця квітня цього року, до 30 квітня. Що буде далі, поки що мені невідомо. Інформація в мене відсутня.